Троє цивільних загинули, а 31 людина зазнала поранення. І серед поранених четверо діти. Це наслідки рашистських обстрілів на Харківщині минулої доби. Звітує про це голова обласної військової адміністрації. Окупанти відкривали вогонь 23 рази і били з артилерії, мінометів, систем залпового вогню. Зафіксовано і один ракетний удар. За даними Олега Сінігубова, ворог не може підступитися до Харкова через потужну оборону українських збройних сил. Найгарячішою точкою у нас продовжує бути Ізюмський напрямок. Там наші збройні сили тримають свої позиції. Ворог постійно намагається їх прорвати, однак йому це не вдається. Він несе значних втрат серед живої сили, серед своєї броньованої техніки, серед своєї авіації. Екстрена швидка медична допомога працює у посиленому режимі. Наші лікарні так само працюють у посиленому режимі. Підрозділи ДСНС постійно проводять роботу щодо розмінування тих снарядів, які потрапили і не розірвалися по місту Харкову та по області. На жаль, вчора три працівники підрозділів ДСНС при розмінуванні загинули, чотири отримали поранення.